Дунайська обласна лікарня – провідний медичний заклад міста, який вже багато років надає пацієнтам висококваліфіковану допомогу. Враховуючи умови сьогодення та крокуючи в ногу з часом, Дунайська обласна лікарня оновлюється технічно, з'являються нові центри та відділення. У 2018 році на базі Дунайської обласної лікарні було відкрито реперфузійний центр, перший і єдиний на території Бессарабії. Завдяки йому з'явилася можливість проводити коронарне стентування, відновлення кровотоку по артерії серця при гострому інфаркті міокарда. Мы обслуживаем население города и района, включая 100-километровую зону. В наш спектр услуг входит оказание помощи при остром инфаркте, как медикаментозное лечение, так и оперативная помощь, если пациенты в этом нуждаются. Операційний та реанімаційний блок, палати для інтенсивної терапії. Саме з таких елементів складається реперфузійний центр. Палати та блоки оснащені всім необхідним обладнанням – кардіографами, дефібриляторами, спеціальними моніторами і, головне, новим ангіографом. Рентгенапаратом, що дозволяє оперативно розпізнавати зміни, які відбуваються в судинах або тканинах пацієнта. Інфаркт міокарда на сьогоднішній день – це, як би, більш... приверженность к оперативной помощи. То есть причина органическая, те же бляшки, те же тромбы, которые стоит устранить, после чего восстановившийся кровоток позволяет этой мышце выжить и дальше функционировать оптимально. Раньше таких вещей не было, это все занимало большой нужд времени, медикаментозная терапия не решала в основном вот эту базовую проблему. На сегодняшний день это все доступно нашему населению в полном объеме. Лікування у даному центрі здійснюється безкоштовно за наявності направлення від сімейного лікаря. Для того, щоб пацієнт отримав потрібну допомогу безплатно, потрібно для цих цілей наявність договору з сімейним лікарем, який дасть можливість йому за счет государства получить всю медикаментозную оперативную помощь бесплатно в течение того оговариваемого срока госпитализации, который предусмотрено протоколом лечения. В Дунайській обласній лікарні працюють висококласні спеціалісти, які добре знають свою справу. На сьогоднішній день значна увага приділяється діагностиці та лікуванню гортані, бронхів і трахей. Для цього у лікарню закуплено новий бронхоскоп. Сучасний бронхоскоп – це складний прилад, що складається з гнучкого стрижня з керованим вигином далекого кінця. Рукоятки управління та освітлювального кабелю, що зв'язує бронхоскоп з джерелом світла. До того ж, він оснащений відеокамерою та маніпуляторами для проведення біопсії і видалення сторонніх тіл. Эндоскопические исследования внутренних органов являются одним из наиболее точных и объективных методов исследования и широко используются в работе специалистов всех основных направлений. Бронхоскопия имеет важное значение в диагностике ранних форм рака гортани, трахеи и бронхов. Активно используется для выявления и удаления инородных тел из бронхиального дерева. Крім цього, методами езофагогастродуоденоскопії та колоноскопії проводять дослідження стравоходу, шлунку, 12-палої кишки та слизової оболонки. Езофагогастродуоденоскопія – осмотр пищевода, полости желудка и 12-перстной кишки. Во время осмотра выявляются возможные патологические изменения слизистой оболочки. Колоноскопия – это самый точный и достоверный метод диагностики изменений слизистой оболочки толстой кишки. Истинный характер патологического процесса устанавливается практически в 100% случаев. Ультразвукове дослідження – важливий метод діагностики захворювання на ранніх стадіях. Нещодавно у лікарні з'явився новий апарат для проведення такого дослідження. Відтепер загальні дослідження органів черевної порожнини, ендокринної системи, дослідження в області акушерства, гінекології, а також дослідження серцево-судинних захворювань проводитимуть на ньому. 100% точність, якість та швидке вивчення проблеми гарантовано. Наразі Дунайська обласна лікарня готова надавати цілодобову ургентну допомогу не лише хворим з Ізмаїлом, а й з усієї Бессарабії. Завдяки новим сучасним апаратам є можливість вчасно діагностувати ту чи іншу проблему та розпочати необхідне лікування. Звертайтеся за адресою: місто Ізмаїл, вулиця Телеграфна, 182/1. На базі Дунайської обласної лікарні працює консультаційно-діагностичне відділення, яке теж оновлюється технічно. Вже повністю відремонтовано перший поверх, де, власне, знаходиться реєстратура. Приємний та сучасний дизайн, зручні крісла для сидіння, декілька великих плазм на стінах. Тепер пацієнтам буде значно комфортніше очікувати своєї черги.
У консультаційно-діагностичному відділенні працюють висококваліфіковані спеціалісти, які готові надавати посильну їм допомогу. Захворювання лор-органів – проблема, з якою останнім часом зустрічається кожен другий. Адже при контакті з будь-якою вірусною інфекцією в першу чергу страждають горло, ніс і вуха. Послуги з лікування хвороб в області отоларингології без проблем нададуть вам у даному відділенні. Предоставляється лічення пацієнтів з патологии лор-органов, а также смежные области неврологические и стоматологические. Задля сучасного, точного, безболісного і нетравматичного вивчення носоглотки, що дозволяє діагностувати ряд захворювань лор-органів, в консультаційно-діагностичному відділенні наявні два нових ендоскопи та ряд іншого, не менш необхідного обладнання. Із обладнання в лор-кабінеті імеються электроотсосы, все инструментарии для поликлинической амбулаторной помощи. Есть два эндоскопа 30 градусов и 70 градусов. Я владею классическим осмотром обыкновенным рефлектором налобным, а также осветитель налобный, в частности, который сейчас на мне. Кабінет функціональної діагностики з усім необхідним оснащенням. Кабінет уролога з точним апаратом ультразвукового дослідження в області урології. Кабінет денного стаціонару, де проводять обстеження і лікування пацієнтів із захворюваннями серцево-судинної системи. А також неврологічними, гастроентерологічними, пульмонологічними та іншими захворюваннями. Відносно новий та високоінформативний метод медичної діагностики – комп'ютерна томографія. Сучасний КТ-апарат вже з'явився у консультаційно-діагностичному відділенні Дунайської обласної лікарні. Томографія головного мозку, органів грудної черевної порожнин. За необхідності скористатися ним зможе кожен бажаючий. Комп'ютерна томографія вважається безпечним методом діагностики. Доза рентгенівського опромінення відносно невелика. Сучасні технології дозволили знизити дозу опромінення до мінімуму. Цифрова флюорографія – безпечний, простий і швидкий метод обстеження органів грудної порожнини. У якості профілактики флюорографію потрібно щорічно проходити всім людям з метою виключення хвороб легенів, які мають прихований характер. Найчастіше – безсимптомний перебіг, характерний для ранніх стадій туберкульозу, пухлинних процесів і неспецифічних запальних процесів. У консультаційно-діагностичне відділення Дунайської обласної лікарні вже прибув новий флюорограф, який повністю відповідає вимогам сучасності. Переваги цифрової флюорографії перед аналоговою флюорографією. Це перш всього, це мінімальне променеве навантаження. 6-9 раз менше, ніж аналогова флюорографія. Це зображення, що отримується в результаті цифрового флюорографа, можна роздивитися з будь-якого кута. Тобто повернути зображення органа настільки, наскільки це потрібно лікарю з цілю діагностики. Отримані результати цифрової флюорографії зручно зберігати, пересилати та обробляти. При необхідності отриману інформацію можна роздрукувати на плівці чи паперовому носії. Можемо зберегти в електронному варіанті, дуже зручно його архівірувати і зберігати стільки, скільки потрібно для диференційної діагностики захворювань, різних захворювань. Новий апарат Міндрей для ультразвукового дослідження вже з'явився і в консультаційно-діагностичному відділенні. Компанія Міндрей є одним з провідних світових виробників медичних апаратів. Місія компанії – поділитися медичними технологіями зі світом. Тому вони націлені на інновації в області моніторингу стану і життєзабезпечення пацієнта, лабораторної діагностики та медичної візуалізації. На цьому апараті можна буде прослідити і пройти обстеження щитоподібної залози, органів черевної порожнини, нирок, наднирників, органів малого тазу, як у жінок, так і у чоловіків. А саме головне, що буде видно легені. Дослідження та діагностика стану легенів в умовах сьогодення – актуальна проблема у зв'язку з пандемією COVID-19. Тому наявність сучасного апарату ультразвукового дослідження допоможе швидко та якісно виявити ту чи іншу проблему.
щоб прослідити динаміку течії захворювання, особливо коли виникає двобічні або однобічні пневмонії на фоні вірусної етіології, пов'язаної з коронавірусною інфекцією. Можна легко зробити обстеження легенів і подивитись, як іде динаміка захворювання. От, будь ласка, цей апарат. Наші лікарі будуть його освоювати і працювати на ньому. Бажаю всім здоров'я та наснаги. Проводитися обстеження буде за електронними направленнями від сімейного лікаря та за бажанням пацієнта. Адже сьогодні у кожного є право вибору, який медичний заклад та якого спеціаліста обрати. Тож, за необхідності звертайтеся за адресою: місто Ізмаїл, вулиця Портова, 11А. Довіряй своє здоров'я лише професіоналам.